Владо, не заважай корабелам працювати. Плакат із таким гаслом в руках у Наталії Гаврилової. На суднобудівному заводі «Океан» жінка працює з 1981 року. Ми всі хотим, щоб він процвітав. Ми всі хочемо, аби він процвітав, працював. Всі люди, які мають відношення до суднобудування, мали право там працювати, ростити дітей, отримувати зарплату, пишатись своїм районом, своїм містом, в якому живемо. І ми хочемо, аби нас почули, щоб допомогли нам працювати. І це грубо, але не вставляли палки в колеса. Ми дуже на це сподіваємось. Миколаєвець Юрій Шевченко говорить, завод «Океан» та його територія – це також власність територіальної громади. Рішення дуже просте. Якщо територіальна громада заявить свої права, а 51% за власником майнового комплексу, то це буде непотоплюваний корабель. Студенти Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова влаштували акцію, принісши під обласну адміністрацію кораблі із паперу. Ми хочемо робити не бумажні кораблі, а будувати настоящі. На захід прийшли представники депутатського корпусу Миколаївської міської ради та міський голова. Ми часто кажемо, що ми повинні повертати миколаївців в рідну гавань. А що ми робимо сьогодні? Ми кажемо їм, друзі, тут немає перспективи. Їдьте до Польщі, їдьте куди завгодно, до Кореї. Там у вас перспективи кращі. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб показати, Миколаїв – це не місто сірих мишей, які сидітимуть у норах і чекатимуть, поки їх розіб'ють. Це не бандитське місто, це місто трудяг, які готові відновлювати свою державу з нуля. Власник заводу «Океан» Василь Капацина говорить, вдячний заводчанам за те, що підтримують. Зібралися, тому що я не можу добитися ні в один кабінет, щоб довести нашу позицію. На превеликий жаль, це приклад того, як прокурори, які втратили совість і, крім, як кажуть, заробити на цій ситуації, от, якщо це можна так назвати, заробити, от, просто знищують завод. Оцей арешт, який накладений, це удар по репутації завода. Це фактично смертельна небезпека для завода. 14 лютого господарський суд Миколаївської області відмовив у задоволенні позову про визнання недійсними результатів аукціону з продажу майнового комплексу приватне акціонерне товариство «Миколаївський суднобудівний завод «Океан». Суд намагалися декілька разів зривати різними процесуальними моментами, такими як заявлення відводу судді, такими як тиском на інших сторін. Але, як на мене, це рішення, яке ми отримали, тобто суддя відмовила в задоволенні позовних вимог всіх чотирьох позивачів. Нагадаю, це первинна профспілкова організація позивається, це ТОВ «Океан Судоремонт», компанія, яка два роки знущалася над майном ПАТ МСЗ «Океан», і це два нерезиденти «Пойзантер Холдінгс» та «Бельмонт Індастріс Інк». Всім цим компаніям відмовлено в задоволенні їх позовних вимог повністю. За підрахунками поліції «Діалогу», на мітинг зібралось 700 людей. За даними поліції, організатори очікували на 1500 учасників. Порушень громадського порядку не зафіксовано. Про це повідомив начальник сектору превентивної комунікації Олексій Цапко. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.